всі апеляції до того, що в тексті є згадка про Мінські угоди, вони не працюють, тому що було досягнуто перед тим домовленостей, що вони будуть вилучені. Відповідна рекомендація була і профільного комітету Сергія Пашинського. Тобто не було жодних шансів сьогодні узаконити в будь-який спосіб легалізувати Мінські угоди в українському законодавстві. Замість цього відбувається зрив критично важливого для країни законопроекту. Якщо ми згадаємо, що говорила Росія про цей законопроект, то росіяни говорили про те, що фактично цей законопроект відміняється оголошенню війни Росії, бо він передбачає можливість впровадження того ж воєнного стану на сході країни і ефективний захист і звільнення цих територій. Росіяни назвали це неприпустимим, росіяни сказали, що це фактично оголошення Російської Федерації, і ви бачите, хто сьогодні зриває в залі Верховної Ради прийняття цього документу. Єдине, з чим я можу ще пов'язати ці речі, це бажання якось відкрити старт виборчої кампанії, почати на радикальних гаслах свої якісь виборчі тури. Все це плани повної дестабілізації ситуації в країні. Хто в цьому зацікавлений? Росія зацікавлена. Чому? Вона хоче зняти з себе санкції. У разі неголосування за другий законопроект, який мав бути в залі, який мав дуже чіткі обмеження встановлювати там, з Росії можуть ці санкції зняти фактично. І оце накручування, мені дуже прикро, що це накручування вандалізму і радикалізму відбувається саме в цей день, коли зруйнували пам'ятник Небесній Сотні на вулиці Інститутській, коли зруйнували тут деякі речі і на вулиці Шевковичній. І цей вандалізм стає загальним трендом. І це, відверто кажучи, точно не прикрашає державу Україна як в очах наших зарубіжних партнерів, так і в очах українців.